Сьогодні триває, і ми ж продовжуємо. Знову сніг, від нього не сховатися. Починаючи з п'ятниці, гуртовини і замети прогнозують у центральній і південній Україні. Це Київ, Запоріжжя, Херсон, а у неділю сніг дійде і до Львова. МНСники знову готуються витягати автівки зі сніжних кучугур громадян, які наважилися їхати далеко. Сподіваємося, ночівлі під снігом, якої у грудні зазнали мешканці Херсонщини, більше не буде. Та все ж, якщо подорожі не уникнути, то приготуйтеся до неї. Досвідчені автомобілісти радять насамперед тримати бензобак повним і одягатися так, наче ви не в теплому авто їдете, а йдете пішки. Усі інші поради дасть Стас Фещенко. Якби президент київського клубу позашляховиків їхав далеко по засніженій Україні, то взяв би з собою надувний домкрат. Практичніший, ніж сталевий, і вмить надувається від вихлопної труби. Ви не можете двигатися далі, з місця тронутися, тільки лише тому, що у вас колесо попало в ямку. І все обледеніло, і воно там буксує. За 5 секунд машина піднімається. Потім в эту ямку под колесо вы накладываете там какой-то камень, песок, что угодно, вплоть до камней, хоть до доски, ветки и так далее. Вот, сдуваете эту подушку, и автомобиль двигается дальше. У Сергія Остапчука надувного домкрата немає. Він сам постійно шукає, де б його машина застрягла. Він знає формулу зимових вояжів, бо організовує змагання джипів. Каже, головне – тепло одягтися. Многие считают, что на автомобиле можно поехать в туфлях. Это заблуждение. Почему? Потому что любая остановка, любое ЧП сразу человека выбивает полностью. Туфли – это не для снега, это не для мороза. Нужно ехать в нормальной обуви, в теплой. В теплой одежде обязательно термобелье брать. Найкраще від холоду допомагає їжа і гарячий чай у термосі. Їх пан Сергій радить взяти з подвійним запасом і ще щось для авто. Да, є вот водка. Вона у мене завжди з собою. Но это не для того, щоб пить, я сам не п'ю, а это для того, щоб залить в омиватель стекол, если вдруг приморозиться. Водкой можна розтереть, якщо обмороження, можна розтереть руки. У багажнику джипера речей більше, ніж треба простому українцю. Є навіть молоток і спальний мішок. Звичайному подорожньому він радить взяти лопатку, ліхтарик і насос. Ось що радять для зимової подорожі на автофорумах. Окрім названого у списку – довгий канат, щоб тебе витягли з кювету, газова лампа та сірники. Та головне, кажуть, доки брати голову в дорогу, подивитися на прогноз погоди і не лізти на машині у штормове попередження. Станіслав Фещенко, Віталій Кваша, ТВА.